15 років виповнилося смачному напою у зручній упаковці. Чай у пакетиках був винайдений випадково. Американський торговець Томас Саліван відправив майбутнім покупцям пробні зразки свого чаю, які були розфасовані у шовкові мішечки, усього по щіпці на одну чашку напою. Споживачі не могли дати раду хитрій упаковці та заварили чай просто у мішечках. На Салівена посипалися замовлення, але лише у 1950 році фірма Тікане запатентувала паперовий пакетик. Сьогодні саме цей бренд є лідером на німецькому ринку чаю.